Подивитись новини у найближчі півгодини про все, що відбувається в Україні та світі. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Двоє військових були поранені на сході цієї ночі. Бойовики 19 разів порушили режим перемир'я. З піхотного зброєння російські наменці обстріляли Луганське і Кримське. З мінометів гатили по позиціях села Тобіля Трьохізбинки, Золотого і Валуйського. Випустили 20 снарядів із артилерії калібру 122 мм по околицях Старого Айдару. З гранатометів противник обстрілював Авдіївку, а зі стрілецької зброї – село Славне неподалік Мар'їнки. У США роз'яснили, на що Україна може витратити 350 мільйонів доларів військової допомоги. Ці кошти підуть на реабілітацію наших воїнів в американських медзакладах і на навчання українських медиків-реабілітологів. Про це у Фейсбуці написав український посол у США Валерій Чалий. Сенатори також не проти надання Україні оборонного озброєння, військово-морських протимінних засобів і радіолокаційної техніки протиповітряної оборони. Нагадаю, Конгрес США хоче виділити понад 4 мільярди доларів країнам Європи на боротьбу з російською агресією. Розмістити на окупованих територіях Донбасу 20 тисяч миротворців. Такий план запропонують Росії Сполучені Штати. Про це повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на дипломатичні джерела. Так, Вашингтон хоче випробувати готовність Москви до припинення конфлікту в Україні. Як відзначає видання, західні політики, зокрема офіційні Берлін та Париж, сподіваються, що Путін прагне припинити військову підтримку бойовиків на Донбасі. Водночас американські дипломати вважають, що миротворча місія може діяти під егідою ОБСЄ, а не ООН. Зустріч Дональда Трампа і Володимира Путіна у В'єтнамі не відбудеться. Причиною є щільний графік глави Сполучених Штатів, повідомила речниця Білого Дому Сара Сандерс. А от прес-секретар російського президента продовжує запевняти журналістів, що зустріч досі узгоджується. Американські і російські лідери приїхали до в'єтнамського міста Дананг на саміт Азійського Тихоокеанського економічного співробітництва. Дональд Трамп вже зустрівся з ветеранами війни у В'єтнамі. Канада непохитна у підтримці українського народу і територіальної цілісності України. Про це заявила міністр закордонних справ Канади Хрістя Фріланд. Каже, засуджує незаконне приєднання Криму до Росії, насильство і підтримку бойовиків на сході України. За словами Фріланд, канадські представники у всьому світі ведуть переговори щодо розміщення миротворчої місії в Україні. Президент Польщі Анджей Дуда збирається в Україну. Планує побувати на могилах поляків у Харкові і, можливо, відвідати Луганщину і Донеччину, щоб зрозуміти ситуацію на окупованому Донбасі, повідомив Дуда в інтерв'ю польській газеті «Наш Дзенік». Дату візиту ще не визначили, але він точно відбудеться, бо у січні Польща розпочне роботу у Радбезі ООН, де розглядатимуть питання України, зазначив Дуда. Із точністю до хвилини Лондон визначив дату Брекзиту – 29 березня 2019 року о півночі. Велика Британія вийде зі складу Євросоюзу. Цю дату уряд планує внести до законодавства. Про це заявив британський міністр з питань Брекзиту Девід Девіс. Так, британська влада намагається уникнути плутанини і заспокоїти людей, які обурені затяжними переговорами. Медицина стала ключовою темою традиційної п'ятничної зустрічі урядовців із депутатами. Про що саме говорила, дізнаємося від нашої Олени Зоріної. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю тебе. То які в тебе новини? Олю, вітаю. Ну, буквально кілька хвилин тому народні обранці спробували скасувати медичну реформу. Відповідну постанову зареєстрував у парламенті нардеп від опозиційного блоку Ігор Шурма. Але перед тим, як ставити на голосування цей проєкт, спікер сказав, що немає сенсу. Тоді у відповідь Шурма почав наголошувати на тому, що це порушення регламенту. Зрештою, постанову на голосування таки поставили, але відповідь необхідної кількості голосів вона не назбирала за проголосування.
проголосували лише 45 народних обранців. Хочу сказати, що питання охорони здоров'я сьогодні стали ключовими під час засідання Верховної Ради. Власне, напередодні парламент пікетували медики міста Сміла, що на Черкащині вимагали погасити борг по заробітній платі, що її не отримують упродовж 11 місяців. Мітингарів вирішила підтримати і нардеп від Самопомочі Ірина Сисоєнко, і на знак протесту вона залишилася у парламенті на ніч. І сьогодні в уряді її почули та пообіцяли проблему медиків вирішити. Це неприпустимо стільки часу знущатись над людьми святої професії. Тож я вимагаю, щоб держава негайно виконала свій обов'язок, щоб заробітна плата була погашена перед медичними працівниками міста Сміла, медичного закладу, медико-санітарної частини номер 14. Жодної копійки уряд лікарям цієї лікарні не боргує. Вони втратили статус державного закладу, а в місцевий заклад їх не прийняли. Це питання відповідальності місцевих органів влади. Я звернусь в Генеральну прокуратуру України, щоб вони провели розслідування, хто довів до створення заборгованості по зарплаті перед цими лікарями людьми. Люди ні в чому не винні. Також у парламенті сьогодні запропонували посилити відповідальність щодо злісних неплатників аліментів. Відповідно, законопроект вже зареєстрований, і найближчим часом парламентарі мають його розглянути. Власне, автори пропонують заборонити виїзд за кордон тим, хто не платить аліменти упродовж понад півроку, а на тих, хто не платить більше року, можуть очікувати навіть суспільні роботи. Прибирання вулиць, фарбування будинків, прибирання кладовищ. Не платиш аліменти, не маєш права керувати транспортним засобом, автомобілем. Не платиш аліменти, не маєш права на мисливську зброю. Не платиш аліменти, не маєш права чого полювати. Також депутати сьогодні мають розглянути у першому читанні законопроекти про вищу освіту і відносно захисту інвестицій. Олю. Дякую, колего. Олена Зоріна з парламентськими новинами. Там сьогодні традиційний день запитань до уряду. Опалення немає і не буде. Місто Чигирин на Черкащині зимуватиме з холодними батареями. Місцева влада заявила, що запускати котельні нерентабельно, а людям порадили самим думати, як зігрітися. Оце такі каларіфери ми купляли, оце 1200 гривень в один. Оце нам та саме, надано 4 цих штучок купити. Сім'я Лідії Ланіної виклала за індивідуальне електричне опалення свій двомісячний бюджет. Жінка розповідає, непередбачені витрати впали як сніг на голову. Місяць тому міські чиновники неофіційно сповістили жителів мікрорайону. Централізованого опалення тут більше не буде. Вони приїхали і сказали, що топити не будемо. Це вже все, окончательно сказали. Вже все, топити не будемо. Якщо треба, то саме, там вони обіцяли кредити по 30 гривень, 30% доплачувати. Багато людей через перебої з теплом вже давно відімкнулися від центральної системи. Залишилися тільки ті, кому альтернативне опалення не по кишені, як от Лідія Іванівна у свої майже 80. Це зараз трьома одіялами, то вроді не холодно. Хтось у трьох світрах ходить, оце так. Жодна з котелень Чигирина досі не працює. У міськвиконкомі на запитання «чому» від відповіді ухиляються. Вас ніхто не уповноважував. А що це значить уповноважував чи не уповноважував? Ну, він не начальник відділу. Не а начальник. По чому тут начальник відділу? Да. Начальник відділу ЖКГ в терміновому відрядженні на наші дзвінки не відповідає. Офіційного оголошення про перехід міста з централізованого опалення на індивідуальне ми не знайшли навіть на інформаційному стенді мерії. Хоч уже є затверджена міськрадою програма соціальної підтримки жителів щодо обладнання квартир індивідуальним опаленням. Згідно з датою, її прийняли за 10 днів до початку опалювального сезону. Хоч за документами, опалювальний сезон у місті досі не почався. Ну, тому що рішення немає міської ради. На що немає рішення? Про початок опалювального періоду. На програму соціальної підтримки індивідуального опалення чигиринські депутати виділили 100 тисяч гривень. Та й програма, як виявилося, ще не набрала чинності, оскільки вимагає поправок. Анастасія Старовойт, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер». Сезон грипу на порозі. Фахівці попереджають, цього року ходитимуть незвичні віруси, з якими наш імунітет ще не знайомий. А отже, ризик зараження і ускладнень надто високий. Медики закликають не нехтувати своїм здоров'ям і робити щеплення.
Попри невтішні показники смертності від грипу, які останніми роками тільки зростають, більшість українців і надалі уникає профілактичних щеплень. Поки ми ще до цього не привикли. Ми ходимо до останнього, ми не лічимося, ми профілактикою взагалі рідко заболівання займаємося. Те ж саме стосується вакцинації. В українському центрі грипу прогнозують, цього року епідемія почнеться раніше, ніж зазвичай. Хоч зараз, після шкільних канікул, захворюваність зростає повільно, всередині грудня медики очікують першу атаку небезпечного вірусу. Буде циркулювати три штами – це Мічиган, вірус грипу А, також вірус грипу А – Гонконг і вірус грипу Б – Брізбен. Той Мічиган – це і є H1N1, теж він пандемічний. Саме він буде серед населення України і буде викликати захворювання на грип. Саме від цього пандемічного грипу H1N1 в позаминулому епідсезоні в Україні померли сотні людей. І єдиним надійним захистом від наслідків хвороби є вакцинація. Втім, медики фіксують лише поодинокі звернення охочих зробити щеплення. Глобальне недовір'я к государственным институциям, которые занимаются вакцинацией. И пока мы это не преодолеем, что бы кто ни говорил, мы не сможем исправить ситуацию. У людей должно быть доверие. Когда у людей формируется доверие? Когда людям говорят правду? То есть надо, если случаются какие-то неприятности, связанные с вакцинами, это надо признавать. У всеукраїнському ж центрі грипу нас запевнили, що цього року закупівля вакцин була ретельно проконтрольована. І в Україну завезли тільки якісні препарати від найбільших світових виробників. Ольга Клюєва, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал «Інтер». Угруповання, що крало нафтопродукти у держави, з бази у Прилуцькому районі затримали на Чернігівщині. Покривав злочинців начальник місцевої поліції за відсоток від доходів. У справі провели 60 обшуків у трьох областях. У затриманих вилучили елітні машини, вантажівки і зброю. Вони пригрозили автоматичною вогнепальною зброєю працівникам бази, закрили їх у підсобному приміщенні, а потім викрили з території бази нафтопродукти. Здійснюючи попереджувальні постріли з автоматичної вогнепальної зброї, бандити погрожували працівникам поліції вбивством. Занести лося до списку рідкісних тварин вирішили в Національній комісії з питань Червоної книги України. За це напередодні проголосувала абсолютна більшість членів комісії. Тепер, кажуть, справа лише за Міністерством екології. Нагадаю, цьогоріч між мисливцями і зоозахисниками розгорілася війна за лосів. Зоозахисники стверджували, полювати на цих тварин не можна, адже їхня популяція налічує лише 6 тисяч особин. Однак мисливці виступили проти і вибороли право відстрілювати 160 рогатих. Саме минулого тижня офіційно почався сезон полювання на лосів. Табу на продаж сигарет у Ватикані запровадив Папа Римський. Заборона набере чинності з наступного року. Понтифік вважає, що Святий Престол не може сприяти бізнесу, який шкодить здоров'ю людей. У місті державі цигарки значно дешевші, ніж в Італії, тому до Ватикану спеціально приїздили покурево. Продаж тютюну приносив Ватикану 11 мільйонів доларів щороку. Через смог на півночі Індії закрили 25 тисяч шкіл, а у столиці країни влада Делі оголосила надзвичайний стан. Рівень забруднення повітря у місті у 25 разів перевищує норму. Індійці ходять на роботу в масках, літнім людям і дітям рекомендують залишатися вдома. Багато жителів Делі звертаються до лікарень зі скаргами на подразнення очей, горла і носа. Щільний смог також призвів до десятків дорожніх аварій. Рекорд швидкості польоту на реактивному ранці встановив британський винахідник Річард Браунінг. У костюмі він вмонтував 6 мікротурбін, які працюють на керосині. Під час випробувань над озером поблизу міста Рейдінг чоловік розігнався до швидкості 52 кілометри на годину. Полярне сяйво освітило небо Фінляндії. За унікальним природним явищем спостерігали по всій країні. Та найяскравіше сяяло у північних регіонах. Гігантські смарагдові смуги проявилися в небі над містечком Рованіємі за 8 кілометрів від полярного кола. Там, до речі, розташована резиденція Санта-Клауса.
Астрономічну оперу відкрили у Парижі. Перші відвідувачі отримали дві насолоди водночас. Вишукану їжу від найкращих кухарів Франції і класичну музику у виконанні симфонічного оркестру. Як поєдналися два мистецтва, наші кореспонденти розкажуть. На сцені Паризької опери професійні музиканти та першокласні кухарі. Скрипки та віолончелі разом з лопатками та вінчиками для збивання відтворюють дивовижні мелодії. У кулінарії всім заправляє шеф-кухар. У музиці головний інструмент – фортепіано. І знаєте, ми справді дуже схожі. Це цікаве поєднання приготування страви та гра оркестру. Як на мене, глядачі в захваті. Як від дегустації, так і від музики. Фредерік Антон – шеф-кухар ресторану в Парижі, який має 3 зірки Мішлен. На сцені його команда готує меню з 3 страв. Частують гостей крабовою ікрою з класичним французьким салатом, морською рибою родини Скорпенових з ревенем та квітковими пелюстками та глазурованим суфле з карамелю та сидром. У нас теж є своя музика. Її можна почути, коли ми ріжемо, змішуємо чи збиваємо інгредієнти. Це наша кулінарна музика. І коли вона поєднується з класичною, виходить оригінально. За музику класичну в концертній залі відповідає Томас Руссель, композитор і диригент симфонічного оркестру. Нічого дивного в тому, що поруч на сцені кухарі не бачать. Це доволі традиційне поєднання. Класичний симфонічний оркестр часто використовують у кіномистецтві. Приміром, наша музика лунає у сценах приготування їжі. Режисери вважають, вона додає магії картинці. У концертній залі глядачі сидять за столиками, випивають і куштують делікатеси, слухаючи музику. Кухарі просто зі сцени виносять замовлені страви. Ми прийшли сюди за вишуканою їжею та музикою. Це прекрасний досвід, нові враження та відчуття. Зараз ми просто насолоджуємося процесом. Побачимо, що буде далі. Загалом за час концерту кухарі винесли зо 200 страв, а оркестр відіграв свою музичну програму. Зі слів відвідувачів гастрономічної опери, експеримент вдався. Окремо в опері чи ресторані такої насолоди, кажуть, не отримували. Дмитро Євчин, новини, телеканал «Інтер». У селі Хацьке на Черкащині з'явився свій Страдіварі. Вийшовши на пенсію, Павло Брижати взявся майструвати музичні інструменти. Профіль у пенсіонера вузький. Робить лише скрипки. Але які? Дивіться самі. Мальовниче село Хацьке під Черкасами відоме своєю давньою історією. Тут знайшли поселення людей доби пізньої бронзи. Тепер має шанс знову прославитися. Доброго дня. Ми вашого телефону не знали, так наобум приїхали. Робота на городі вже закінчилася, і Павло Якович буквально оселився у своїй музичній майстерні. Від улюбленого хобі його не відтягнеш навіть за вуха. Майструвати скрипки він мріяв від самого дитинства, але не дозволяла робота. Останні 10 років був сільським головою Хацьок, а на пенсії перепрофілювався в музичні майстри. Я вивчав це діло в інтернеті, дивився, як роблять. Щось розсвердлювати, точити треба, збирати токарний станок, мені треба. У цій копіткій роботі Павло Якович майже не застосовує техніку, все робить руками. Сам вирізає, вигинає, зачищає і проклеює заготовки до майбутніх скрипок. Сам фарбує і лакує. Хоча на скрипці грати не вміє, але запевняє, ручна робота помітно відрізняється від фабричної. Як приклад, показує гриф від заводського інструменту. Ви бачите, яка груба робота, топорна. Груба топорна робота. От. І відповідно і таке звучання в неї буде. З рук майстра вже вийшло 3 скрипки. Одну з них передав землячці в Британію. 2 інші – у Черкаське музичне училище, де викладає його донька. Ну який інструмент новий, да, важко. Тут просто кілки треба крейдою змазати, щоб вони не спускали. Євген – найкращий студент скрипаль у музичному училищі. Йому довірили випробувати скрипку Павла Яковича. Від ніжного звучання у захваті не лише скрипаль, а й донька-умільця. Наталя каже, у те, що батько стане справжнім музичним майстром, ніколи не вірила. Хоч у Хацьках йому вже давно дали відповідне прізвисько. Я хацьківський Страдіварі. Ну, це так, жартують, жартома кажуть. Ну, можливо, щось, я так надіюсь, скоро вони будуть затребувані. Перша скрипка Черкаського філармонічного оркестру Геннадій Кабін сказав, що хоч зараз можна вже сідати.
Скрипка за скрипкою Павло Якович відточує свій хист. Він мріє, що колись зробить, як і великий Страдіварі, інструмент, який прославить не тільки його, а й Україну на весь світ. Станіслав Кухарчук, Поліна Спасенко, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Наймолодшим гросмейстером Європи став українець. Кирилові Шевченку присвоїли звання на конгресі ФІДЕ у Туреччині. Усі необхідні для цього норми хлопець виконав у свої 14. З юним талантом познайомилася Магда Кривов'яз. Він взагалі такий унікальний дитина, який взагалі не грав в ігрушки. Його ігрушки – це був калькулятор, його ігрушки – це шахмати. Кирил грає в шахи з 3 років, відтоді, коли вперше побачив їх у прабабусі. Згодом попросив у батьків подарувати йому власні на Новий рік. А через кілька років уже потрапив у шахову школу. Відтоді шахи стали його життям. Перший турнір був чемпіонат Києва до 8 років. Мені тоді було 5,5. І я тоді виграв 9 із 9 партій. І став єдинолічним побідителем. Приїжджав Каспаров в школу. Вони грали вже партію, ну, по-настоящему. У них закінчилась нічию. Зараз хлопцеві 15. За 10 років він узяв участь у понад 200 змаганнях, а його кубки вже не вміщуються на полицях у кімнаті. Получив, коли виграв другий юнацький етап гран-при в Армении в Джермуке. Тоді я набрав 10 очков із 11 і мені дали в качестві першого приза такий кубок. Саме на цьому змаганні Кирил отримав необхідні бали для того, аби ФІДЕ дала йому звання міжнародного гросмейстера. Тоді йому було 14, і він став наймолодшим гросмейстером у Європі. Уже 4 роки тренує хлопця Володимир. Каже, те, що у Кирила є талант, зрозумів одразу. Видно і по відношенню, де його по відношенню к шахматам. Видно, що він любить шахмати, він готов ночі напролет їм займатися. Зараз Кирил готується до чемпіонату світу, то щодня завзято тренується. Каже, одна з улюблених вправ на тренування пам'яті. Для цього він розігрує партію у своїй уяві. Я тренуюся 6 часов в день, і це туди включаються задачі, етюди, просмотр партії, изучение нових партій, изучение стратегічних прийомів. По 6 часов це він навіть лукавить. Потому что до бесконечности он может заниматься этим вообще. То есть утром встал и 8, 10, 12 – это Кирилл в шахматах. Он весь в них. Допомагає тренуватися хлопцеві його молодший брат Матвій. Він також вже професійно займається шахами і навіть інколи виграє в брата. Однак не цього разу. Повезло. Уже цієї неділі Кирил вилітає на чемпіонат світу серед юніорів і обіцяє, докладе усіх зусиль, аби потрапити в трійку найкращих. Магда Краєв'яз, Микита Юсайко, новини, телеканал «Інтер». Звання академіка, десятки винаходів і книжок. Микола Улянович добре відомий в професійних колах. А от справжньою зіркою його зробило випадкове відео у соцмережах, коли пасічник продавав мед з елітного електрокара. Усе про новоспечену знаменитість дізналася Ліна Зеленська. Звичайний ринок обабіч дороги. На перший погляд, звичайний чоловік, який пропонує киянам мед. Та насправді Микола Ульянець – почесний пасічник України, заслужений журналіст, автор численних книг, апітерапевт і власник красення спорткара. Саме червона автівка і привернула до пасічника увагу киян. Мов гарячі пиріжки, перехожі розбирають мед з фотографіями пасічника і книги. А дехто приходить просто познайомитися і потиснути руку. Ну, от таке сочетання. Автомобіль і от, і род діяльності. Доброзичливий, ерудований і гречний. Пан Микола по-джентльменськи відчиняє двері авто і запрошує нашу знімальну групу на гостини. Дорогою розповідає про свою машину. Це була перша моя мрія. Я віддав власнику Nissan Leaf свій. Взяв цей автомобіль і доплатив йому 32 тисячі долярів готівкою, які я зібрав від продажі пасік. Під'їжджаємо до будинку. Перше, що показує пан Микола – біопавільйон. Коли людина не ходить босим по землі, ніколи не гладить ні кішку, ні собаку, то в неї накопичується дуже велика кількість в організмі негативної космічної енергії. Нейтралізувати цю енергію пропонує позитивною енергією бджіл. В біопавільйоні мінімум треба годинку лікуватися на вуликах.
Потім запрошує нас до Святої Святих, кабінету пасічника. Тут і медопереробна машина, і костюми пасічника, і сам мед. 1 літр на тиждень вживає сам і іншим радить. Микола Васильович уже давно відмовився від цукру, м'яса та білого хліба. До звичних фітнес-вправ останнім часом додав йогу. Каже, це допомагає у його 82 відчувати себе чи не на 30 літ молодшим. Я хочу, щоб мої співвітчизники, ну, хоч би дотягнули до того рівня життєвого віку, який досягнули люди в Європі. Для цього зібрав уже понад 25 тисяч рецептів довголіття з усіх континентів світу. З численних подорожей привозить секрети здоров'я, перекладає і дарує українцям. Але пишається Микола Ульянич не досягненням у бджільництві, а міцною родиною. І не лінується щоранку о 5-й сідати за написання нової книги. Ліна Зеленська, Іван Митриченко, новини, телеканал Інтер. Ну а ми з усіх континентів збираємо для вас новини. Усе варте уваги, представимо о 17:40. Вдалої п'ятниці.